Дівочі сльози – так ще називають водоспади, що стікають з високих скель не суцільним потоком, а у вигляді ланцюжків крапель. Якщо більшість закарпатських водограїв – бурхливі та стрімкі, цей спокійний та повільний, однак не менш дивовижний. Невеличкі струмочки, спадаючі з гори води, трохи нижче, зливаються в один єдиний потік. Якщо подивитись здалеку, складається враження, ніби водоспад сповзає зі скелі. Втім, в період танення снігів тут картина зовсім інша. Вода падає суцільною стіною. За словами місцевих, це дійсно неймовірне видовище. Водоспад вишуватий, прихований в ущелині на околиці села з одноіменною назвою. Вода спадає з висоти майже 30 метрів, хоча за офіційними даними ця цифра дещо менша. Бере початок приблизно 1,5 кілометра від потічків, які вливаються. Саме повноводний цей водопад у весною, коли після таяння снігу, і осінню. Побачити у всій красі цей унікальний природний об'єкт вдається нечасто. У посушливу пору потічки, що живлять водоспад, майже повністю пересихають. Однак і у дощовий період не завжди вдається ним помилуватись. Потік, який утворює водоспад, вже в долині розливається впритул до схилів, з яких, до слова, теж стікає вода. Він збирається, там є рочище, як кажуть, болотище, так називається. Воно з усіх тих стікає у цей потічок і попадає у цей водопад. Коли води, дожді великі, так, то з усіх сторон, з усіх, як кажуть, згору сходить ця вода і вона попадає в цей водопад. Коли можна, коли й не можна навіть прийти. Натовпів туристів наразі тут не побачите, однак цілком можливо, незабаром все зміниться. Адже водоспад по праву вважають ще однією унікальною, хоч поки і маловідомою, родзинкою Закарпаття.